Це ж було вже. Оці руки нічого не крали. Эти апельсинки на холоді. Немножко текст по-дебильному написан. Давай по новой, Миша, все хуйня. Это поэтесса Анна Ахметова. Ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Господи, допоможи, пропало все. Що касається Ісуса Христа, 100% це київський дедушка. В Україні сформувався цілий прошарок кровосісів. У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Не треба скигляти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кішечачих магазинах. Так, Саша, ну що ти, нам їм не, щоб мені соромно не було. Коли побачиш своїми руками, як говорять, глазами потрогаєш. Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Батя, я стараюсь. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть смотреть. Вірніше, смотреть можуть не тільки лише всі. Мало хто може це робити. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Коли почалась Втора світова війна? Так говорите. Что значит? Дайте мне сказать. Так со мной еще никто не разговаривает. Вот, а больше. У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку. Ринком це назвати тяжко, тому що ну це срань господня. Я не обрізаний, можу показати. Ідіть у сраку. Стадіон так стадіон. Вийдіть звідси. Вийдіть звідси. Розбійте. Літаки літять, будемо всіх бомбити. В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, маленький гвинтик. Я маленький гвинтик. Зустрічаємо новий 2022 рік. Обмін території? Готові обміняти Білград на наше членство в НАТО. Як кажуть, караван лає. Ha ha ha.